Від сьогодні в Україні збільшуються штрафи для водіїв, зокрема за водіння у стані сп'яніння, непристебнутий ремінь та розмови телефоном за кермом без гарнітури. Відповідний закон було прийнято Верховною Радою 16 лютого, а напередодні його опублікували в офіційному парламентському виданні. Тож нові законодавчі норми вступили в силу. Відповідно до закону, мінімальний штраф підвищується до 510 гривень. Таке покарання передбачено за непристебнутий ремінь, відсутність чолома у мотоцикліста, неосвітлений номерний знак, розмова телефоном за кермом без гарнітури, порушення правил проїзду перехрест, зупинок, проїзд на заборонений сигнал світлофора, порушення правил обгону. За ненадання переваги в руці автівці швидкої, поліції або аварійній службі штраф підвищили до 680 гривень. У той час створення аварійної ситуації каратимуть штрафом у 1445 гривень, а за порушення, яке призвело до ДТП, у 850 гривень. Також, згідно з документом, перевищення швидкості більш як на 50 км на годину тягне за собою накладення штрафу у розмірі 3400 гривень. Керування транспортними засобами особами у стані алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння, а також відмова від проходження огляду на стан сп'яніння каратиметься штрафом у розмірі 17 тисяч гривень із позбавленням водійського посвідчення на строк в один рік. Повторне вчинення будь-якого із цих правопорушень упродовж року тягне за собою близько 34 тисяч гривень штрафу. Такі ж дії вчинені двічі протягом року – 51 тисяча гривень штрафу.